Дитячий будинок сімейного типу родини Кривонос – це місце, де кожна дитина знайшла свою люблячу родину. Шестеро дітей, які тут виховуються, отримали шанс не лише на безпечне життя, але й справжні родини щастя. 14-річна Альбіна – одна з тих, хто проживає в родині Кривонос. Дівчина займається східними танцями. Та незважаючи на свій ще юний вік, вже має чимало призових місць та нагород. Я займаюся цим видом спорту, тому що мені це подобається, мене це надихає. Вчора я була у Києві, я заработала перше і третє місце. Я була в Києві, в Одесі, у нашому Кривому Розі, в Запоріжжі. Зазвичай на цих змаганнях я забуваю перші місця. Дитячий будинок сімейного типу родини Кривонос функціонує в Вінгулецькому районі міста з 2018 року. Кожна дитина тут отримує не лише необхідний догляд, але й справжнє сімейне тепло, яке робить цей будинок особливим. Малеча займається різними активностями. Найстарший хлопець захоплюється програмуванням. Дівчата займаються танцями, малюють картини та допомагають мамі-виховательці з хатніми справами. Загалом у родині два хлопчика та чотири дівчинки, віком від 6 до 17 років. Ну, у нас сім'я дружна, класна, така вона артистична, всі танцюють, співають, вірші учать. Мамі устраюють вдома даже концерти. Ми разом, і ми друг другу допомагаємо, і дівчата, і хлопці, і даже наша маленька Маринка нам допомагає. Картопельку чистить, так? Чашечку обмить, вона у нас працьовита дівчинка. Разом нам не так уж і важко. Бо ми разом. Пані Світлана постійно працює над тим, щоб кожна дитина почувалася частиною чогось більшого, частиною родини, де її люблять, підтримують і готові завжди підставити плече. Зокрема, діти мають все необхідне для гармонійного розвитку, від матеріальної підтримки до емоційного затишку. Тут не просто навчають, як жити, тут формують справжні цінності – любов, взаємопідтримку, повагу одне до одного та відповідальність. Ми проводимо постійну роботу по до влаштування дітей в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу. Треба сказати, що на сьогоднішній день актуальне і дуже гостре питання стоїть про влаштування дітей з центрів соціально-психологічної реабілітації міста Кривого Рогу, які перебувають в евакуації за кордоном, за межами України. По нашому району це 10 дітей, які також потребують влаштування і чекають батьківської турботи і ласки. Тому, враховуючи, що дітки є, які залишилися без батьківського піклування, просимо звертатися до нас кожного дня, коли кому зручно. Знаходиться служба в справах дітей в будівлі виконкому. Загалом в Вінгулецькому районі станом на сьогодні виховуються 22 дитини в дитячому будинку сімейного типу та 5 малюків у прийомних родинах. Завдяки підтримці влади міста та розвинутій системі матеріальної допомоги, як новоствореним, так і існуючим прийомним сім'ям та дитячим будинком сімейного типу, дитячі мрії про щасливе дитинство стають реальністю. Це яскравий приклад того, як справжня любов та турбота можуть змінити життя дітей, надаючи їм можливість повірити у себе та своє майбутнє. А якщо ви також хочете подарувати щасливе життя малюкам, можете звернутися до районної служби у справах дітей за місцем вашого проживання. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.